Безкоштовно і у зручній для кожного формі. Саме так проходить навчання у розмовно-дискусійному клубі вивчення англійської мови для молоді та дорослих, що діє на базі Виноградівської центральної публічної бібліотеки. За ініціативи пані Кристіни Поличко і Лесі Ярославівни Данилець, заступника начальника відділу культури і туризму, ми разом створили такий клуб. Саме організатором і ініціатором це була пані Кристіна Поличко, вона є викладачем англійської мови у приватній студії New Art, а також вона у навчальний рік є викладачем також приватної школи в Ірландії. Вона запропонувала нам створити на базі нашого молодіжного хабу такий клуб розмовний, англійськомовний розмовний клуб. Переглядаючи фільми мовою оригіналу та обговорюючи їх після, молодь Виноградівщини може збагатити свій словниковий запас англійської мови та подолати мовний бар'єр. Педагоги, це якби ми не хотіли її реформувати і вводити щось нове, іноді дуже хочеться не винаходити велосипед, і такі дуже прекрасні інструменти, як кіно і музика, працюють з підлітками ідеально. І тому так і виникла, власне кажучи, ідея кіноклубу. Я думаю, кіно люблять всі. І для мене особисто це не тільки спосіб донести до дітей, що вивчати англійську через кіно – це є легко і цікаво, а це також спосіб якось налагодити комунікацію з підлітками, зібрати їх. Це спосіб соціалізації. Тобто їм весело, вони сюди приходять, вони разом. Клуб стабільно відвідують 15 учнів. Уроки проходять за фіксованими датами. Це допомагає підліткам тренувати дисципліну і витримку. Я намагаюся через кіно нести певні якісь соціальні меседжі. Тобто я завжди дуже добре продумовую і підбираю, який саме контент я обираю. Це не тільки я підбираю з лінгвістичної точки зору, щоб воно було легко, зрозуміло і гарний, скажімо так, вокабуляр, але також я завжди придумаю, щоб це вчило чомусь дітей. І мені здається, це такий дуже м'який спосіб доносити до них психологічні уроки. Відвідувачки клубу радіють, що у них з'явилася можливість проводити час цікаво і з користю. Ще один позитивний наслідок відвідування уроків – нові знайомства та пошук однодумців. Показують фільми разом із субтитрами. Ми навчаємося тут сприймати англійську на слух. Також дуже це цікаво. Ми аналізуємо фільми по різних жанрах, через різні епохи. І це надзвичайно цікаво і корисно для вивчення англійської, для того, щоб ми могли розширювати свій лексикон на англійській мові. Ми разом обговорюємо це і можемо створити нові навички. Особливо це дуже цікаво тепер, в цей час, коли війна. Дуже важливо вчати англійську, бо відкриває нові можливості. Ініціатори створення клубу результатом задоволені та з радістю чекають на кожного, хто прагне вдосконалити розмовну англійську мову.